заперечення. Повідомляємо, що заклад Ю-420 позиціонує себе як мережа CBD-кафе та магазинів, які функціонують, зокрема, за франчайзинговою моделлю. Допускається використання рослин роду канабіс у медичних, наукових та освітніх цілях за умови, що вміст тетрагідроканабінолу не перевищує 0,3% відповідно до закону України. Гнів. Повна нісенітниця. Який сенс закривати магазини, де люди можуть прийти і легально купити марихуану? Краще б позакривали магазини з алкоголем. А в міській раді більше нічим зайнятися, чи як це працює? Є більш важливі питання у громаді, ніж причепитися до легального. Ви живете у світі, відсталому років на 20. Ви не приймаєте той факт, що легалізація вже відбулася в багатьох країнах. Про який розвиток країни може йтися, якщо ви чогось не розумієте і одразу цього боїтеся. Поки є такі, як ви, країна ніколи не зробить крок уперед, лише назад. Торгу не буде, зате сподіваюся, що буде депресія і нарешті прийняття. Бо ж привіт, я Світлана, ви дивитеся Bihus.info. І сьогодні знаковий особисто для мене і нашої команди день. До мережі сувенірів Ю-420 нарешті завітали правоохоронці. І навіть не для того, аби фіксувати погроми, а з обшуками. Чудові новини почалися прямо зранку. До обіду вже був офіційний реліз і купа красивих відео з різних точок країни. На це можна дивитися вічно. Ось поліція нещадно зриває вивіски на магазинах у Львові. Ось озброєні поважні хлопці показово вриваються у магазини у Харкові. Ось так от впевнено у супроводі ошатного спецпідрозділу заходять у магазини Ю-420 чи не по всій країні. Так, ми всі цього чекали. І тут принагідно подякую усім вам, хто репостив наше розслідування, писав коментарі та невпинно тегав Нацпол у Threads. Бачите, воно працює. Фух. Так, думаю, зараз це можна назвати певною перемогою і навіть трохи потішитися, що все не дарма. Бо те, що ми сьогодні цілий день спостерігали, підтверджує доведене нами у відео. Мережа Ю-420 поширювала небезпечні психотропні речовини у великих об'ємах, у публічних місцях і, можливо, неповнолітнім. А ще нещадно використовувала десятки дропів і, схоже, відмивала гроші, в особливо великих розмірах. Це не я придумала, в разі чого. Це кримінальні статті, за якими правоохоронці зухвало пройшлися по магазинах Ю-420. Ну що боти, які шалено напали на нас в соцмережах, писали, та там все легально, вони взагалі-то податки платять. Що з обличчям? Коротше, нічого з того, що вдалося придумати організаторам цього сувенірного бізнесу, не спрацювало. Ні атаки ботів, ні цькування журналістів, ні погрози ветеранам, ні пропозиції іншим медійникам за гроші знести публікації щодо нашого розслідування, ні навіть набір міцних спортивних хлопців для охорони магазинів. А розголос і тиск спрацювали. Тож це відео... Так, це відео для похвалитися, для порадіти разом, але водночас і для того, щоб не розслаблятися заздалегідь. Бо ж обшуки – це ще не вироки. І останні ще невідомо, чи будуть взагалі. Але вже тут дуже хочу подякувати нашій потужній спільноті, тим, хто підтримував нас як у боротьбі з ботами цих шопів, так і в проведенні цієї недешевої експертизи. Ви чудові, просто знайте. І, зокрема, завдяки вам ми бачимо цей результат сьогодні. До слова, якщо ви давно думали підтримати нашу роботу, зараз саме час. Всі посилання традиційно під відео. Долучайтесь. Так, ми були б не ми, якби до переможного настрою не додали дрібку невдоволення. Бо те, що ми сьогодні побачили, потребувало купу часу і якихось прямо-таки надзусиль за умов, що все було настільки неприховано, очевидно і вже доведено нами, що, здавалося б, оці от рейди мали б відбутися сильно раніше.
І тепер виникає запитання. Це через те, що правоохоронці дуже активно і ретельно працювали, і одразу ж після сьогоднішнього піде череда підозр? Чи показане вранці ефектна картинка для новини, чисто щоб невдоволені відчепилися? От про це трохи і хочу поговорити. Ось Нацпол і Офіс Генпрокурора офіційно звітують. У нас тут низка кримінальних проваджень за набором статей Кримінального кодексу. Якщо простими словами, злочинна організація, збут наркотиків, відмивання грошей. Класичний наркобізнес під ключ. Дуже сухий, процедурний, без деталей реліз. Одразу виникає запитання, чи треба було аж спецпідрозділ з автоматами та в броніках з собою брати заради цієї скромної інформації? Тим паче, якщо документування діяльності магазинів триває з грудня 25-го року, як наголошують правоохоронці у своєму релізі. Типу, в разі чого у нас тут вже 4 місяці робота кипить. При цьому нам же у відповідь на запит Нацпол заявив, що кримінальне провадження щодо мережі Ю-420 взагалі-то триває щонайменше з липня 25-го. Ще довше, тобто 9 місяців. Ого! Можна було б сказати, якби зараз ми побачили конкретні підозри конкретним особам, а не реліз у стилі «ми взагалі-то і без вас все знали». Водночас тішить, що усе озвучене у нашому відео правоохоронці по суті підтвердили, що йдеться про організовану мережу, яка під виглядом сувенірної продукції продавала товари з небезпечними речовинами. І працювало це не точково, а як повноцінна інфраструктура збуту одразу в кількох регіонах країни. Так само підтверджується і історія з мережею ФОПів-дропів, які її використовували для прикриття та легалізації доходів. І це, власне, ключове. Схема була не просто про продати щось дивне з полиці, а про системний бізнес із масштабом, структурою і грошима. Тому висновок тут доволі приземлений. Так, це виглядає як рух у правильному напрямку. Так, приємно бачити, що публічний тиск і наше розслідування не пройшли повз і таки дали результат. Але фінальну оцінку всій цій історії визначить не кількість обшуків і не видовищність відео у соцмережах, а дуже проста річ – чи з'являться конкретні підозри та імена. І тут є ще один момент, який не можу проігнорувати. Попри хронологію, поліція вперто робить вигляд, що нашого відео ніби не існувало. Ні слова про результат нашої експертизи у лабораторії, де виявили особливо трясця небезпечну речовину. Виявили до слова криміналісти МВС. Не те, щоб нам принципово було б з'явитися в релізі поліцейських, ні. Просто якось все дивно в них дуже відбувається. Адже одразу після відео була тиша. Згодом відписка «провадження є, деталі не розголошуються». А згодом взагалі ми отримали у відповідь на запит від поліції фактично позицію самої мережі Ю-420. Про CBD, про допустимий рівень ТГК, що реклама у блогерів – це не заборонено, і презумпцію невинуватості. Це виглядало як ніби сувенірка найняла прес-службу поліції на фріланс. Дивно і трохи огидно. А тепер хоба! Обшуки по всій країні, по магазинах та місцях проживання причетних до мережі. Це, звісно, добре, але виглядає це так, ніби публічно говорити доводиться через силу. А так, наче ж, не має бути. І окремо додам про те, чого всі зараз логічно чекають. Прізвищ. Чому ми їх не дали в розслідуванні? І чому я зараз чекаю їх від правоохоронців? Бо, повторюсь, у цієї мережі немає нормальної, прозорої структури власності. А мережу ФОПів, тобто десятки окремих суб'єктів, які на папері виглядають як незалежні, розплутати непросто. Це місяці копання, зв'язування, перевірок. І навіть тоді ти отримуєш не факт, а версію. Так, у процесі нашого розслідування з'явилися конкретні прізвища, які можуть бути причетними, але можуть – це не доказ. А ми, якщо раптом ви з нами не так довго, поширюємо лише ту інформацію, яку ми точно і безсумнівно можемо довести, докази якої ми прямо бачимо, інакше бути не може. Це база. І отут якраз я особисто вбачаю роль правоохоронців, бо встановити, хто реально стоїть за десятками ФОПів, зібрати докази і це довести – повноваження геть не журналістів. У правоохоронців для цього є інструменти, доступи і час.
Тож логічно очікувати, що після всіх цих обшуків ми побачимо не лише вражаюче відео із зарядженими спецпризначенцями, а й конкретних людей, які стоять за мережею. Тож поки що так, можна дозволити собі трохи фанфар і зафіксувати. Не поросло у наркошопів, дотиснули. Але головне попереду, бо справжній фінал – це не сьогоднішні кадри, а відповідь на дуже просте запитання. Хто саме за цим стоїть і чи понесе за це відповідальність? І тут, ймовірно, знову знадобиться наша з вами допомога. Адже якщо розрахунок все ж на те, що ми оце показали красиве, а далі хай працюють собі далі, все забудеться. Ні, так не вийде. Побачимось.